У школах розміщено 45 пунктів незламності. Спочатку було 40, потім ще 3 тижні тому ми ще один відкрили пункт незламності. І також в Чечеловському районі, от буквально ж недавно, ще 4 відкрили, дуже в такому ускореному режимі, для того, щоб людям було зручно і зарядитися, щоб вони могли зігрітися. Постійно працював генератор, тобто вже на 5-й день там, замінювали масло в генераторі, але працювали постійно. Генератор потрібно обслуговування. Директор пише у чат, виходить, виїжджають люди, які обслуговують генератор. Витримує. Витримує, тому що ми піклуємося про техніку, тому от воно продовжує все працювати.